Живописні експозиції, фотосвітлини та тематичні виставки. Українські музеї з року в рік думають над тим, як здивувати та заманити до себе глядача. Декому це вдається успішно, та загалом справа рухається повільно. Експерти кажуть, оживити музейний простір та показати культурний продукт, якомога більшому колу людей допоможуть театри. Адже така взаємодія дасть можливість музеям вийти на сцену, а театрам зануритись у світ артефактів. Наприклад, в українських театрах сьогодні аншлаг, так? І це приємно. Таким чином ми розуміємо, що український глядач, він, ну як сказати, на сьогодні відчув, що у нас є дуже талановиті люди. І ми хотіли це саме передати, певну цю технологію передати і на музейний простір, щоб ми могли спробувати зробити діджиталізацію музеїв, щоб ми таким чином могли відкривати і фонди, і наші експонати для всього світу. Успішним прикладом впровадження такого досвіду є Національний музейний заповідник «Софія Київська». Зараз він має понад 500 000 відвідувачів на рік. Нині тут можна побачити не тільки художні експозиції, а й виставки ескізів, театральних костюмів та декорацій, відвідати інтерактивні лекції та майстер-класи, а ще стати учасником театрально-мистецьких фестивалей та яскравих шоу. Крім того, у нас багато є екскурсій, особливо для дітей, які заходять до нас. Де вони поринають світ того, що їм показують. Ну, скажімо, вони йдуть по собору, вони стають на один момент реставраторами, вони стають дослідниками-вченими, вивчають графіті, вони стають археологами. Це настільки захоплює дітей, що у нас великим попитом користуються ці екскурсії. За 4 роки таких активностей, зазначають, вдалося збільшити прибуток в 5 разів – з 4 до 23 мільйонів гривень. Втім, бідкаються, як і у решти культурних закладів, ці кошти забирають в держказну. Відтак, нині працівники культури виступають з ініціативою залишати зароблене на місцях, аби самим цими коштами розпоряджатися. Це дозволить ефективніше працювати, вчасно робити реставраційні роботи та розвиватися. Крім того, просять і відміни ПДВ для українських театрів та музеїв. Чиновники, в свою чергу, кажуть, працюють над покращенням законодавства та фінансування. Якщо раніше на реалізацію творчих проєктів, різними підтримку різноманітних заходів бюджет Міністерства культури мав найбільше 25-30 мільйонів гривень щорічно протягом, це було останніх 5 років, то зараз бюджет Українського культурного фонду майже 10 разів більший. Однак, кажуть, розуміють, цього недостатньо, тож додаткові кошти радять шукати поза бюджетом. Якщо ви подивитеся на структуру фінансування будь-якого європейського культурного закладу, то ви зрозумієте, що заклад може фінансуватися європейськими коштами, місцевим бюджетом, державним бюджетом і меценатами або приватними людьми. Зараз в Україні такою платформою є Український культурний фонд, подавши свою заявку, до якого можна отримати грант на розвиток проєктів. Так, лише цьогоріч тут отримали більше 700 заявок. Це говорить про те, що попит та цікаві ідеї є, і їх прагнуть реалізувати, кажуть у фонді. Також активно працюють і міжнародні грантові програми, тож закликають музейників, театралів та всі культурні інституції об'єднуватися для розвитку української культури. Євгенія Власенко, Андрій Мухін, Перший діловий.